згодна з тим, що сказала пані Інна з приводу поширення інформації. Я б навіть назвала це просвітою. Просвіта необхідна сьогодні. Але у нас є, в принципі, механізми доступу до інформації, про що ми говорили, що люди мають мати цей доступ. Але більшість людей не цікавиться інформацією взагалі. Скільки людей подають запити на доступ до публічної інформації? Одиниці. Тобто механізм і можливість є, але люди цим не користуються. А далі, більшість людей не знає взагалі основних прав людей, основних прав і свобод людини, які в них є. Вже від того, що вони народилися, навіть цих прав вони не знають. Отже, просвіта потрібна, це навіть не обговорюється. Але я хочу сказати інше, що все це, що ми робимо, це боротьба з наслідками. З наслідками, а ми повинні знайти причину того стану речей, який є сьогодні. На мій погляд, я так подумала, поки готувалася, вирішила, що причиною цього всього є те, що у нашої влади є влада взагалі. Тобто сучасна форма державного Діма. Управління не здатна дати людині демократію ні по формі, ні по суті. Сьогодні державне управління – це та форма, яка всіляко регламентує життя людини в будь-яких сферах його діяльності. Тоді про яку свободу можна говорити, про яке право, якщо це право регламентується діями управлінців? В результаті ми гіпотетично маємо можливість, не маючи можливості як такої. І ці гіпотетичні навіть можливості нам дали не для того, щоб вони в нас були, ми користувалися, а для того, що вони передбачаються в регламенті демократії як такої. Тому я вважаю, що нам потрібно взагалі змінити суть системи державного управління і суть демократії. Іншої форми, крім демократії, ми не можемо зараз запропонувати і використати. Але саму форму треба змінити, бо в тому вигляді, в якому вона є, не функціонує. Незалежність і свободу ми можемо залишити в основі демократії, а державне управління зробити організацією, тобто організацією, яка дає людині можливість жити в тому нормативі, який він вибере. І зробити форму державного управління саме формою хазяйнування, да? Тобто господарчої діяльності, по забезпеченню життя людини. В такому випадку, коли у влади не буде влади керувати життям людей, тоді влада перестане бути тоталітарною, влада перестане віднімати права і обмежувати права людей, і в них просто навіть не буде механізмів це робити. На мій погляд, то так, треба боротися з причинами. І це як боротися з причинами, а як захиститися від тоталітаризму? От ваш... А нам не потрібно буде захищатися від тоталітаризму, коли тоталітаризму не буде. Угу. Розумієте? Подолавши цю... Він завжди буде. Діма, блін! Подолавши цю, переробивши цю систему в тому руслі, в якому я казала раніше, ми зможемо перестати боротися, бо не буде з чим боротися. Ми будемо жити в нормальному режимі.